На полі в селі Плотича Козівської громади молотять пшеницю. Голова фермерського господарства Олександр Пеляк каже, обробляють 4 тисячі гектарів землі. Ми засіяли на 900 гектарах пшениці, озимої пшениці. Лишилось до збирання 400, заважають дощі. Вже зібраний в нас озимий ріпак на площі 800 гектарів і на площі 500 зібраний ярий ячмінь. Вже зібрані, залишилось зимої пшениці 400 гектарів зібрати. За короткий час у нас працює 6 комбайнів потужних. Порівняно з минулим роком десь на тих самих рівнях, що і минулий рік. Краще себе показав ярий ячмінь, він дав близько 82 центнерів і озимий ячмінь 51 центнер в заліку дав. Олександр Пеляк розповідає, врожай, який зібрали торік, вдалося продати. Зараз домовляються з партнерами про реалізацію цьогорічного збіжжя. Ріпак вже почали реалізовувати, набираємо в бег, йде відгрузка в нас на Німеччину, в бегах таке замовлення. Ячмінь, в нас ячмінь ярий пивоварний, сорт квенч, він буде перероблятися нашими насолод, нашими заводами. Ріпак також є пропозиції від наших переробних заводів, другу частину будемо реалізовувати тут на місці. Зібране зерно, каже Олександр Пеляк, везуть на елеватор. Тут його зберігають. Все зерно поступає сюди, лабораторія відбирає зразки і бачимо, куди його. Якщо потрібно досушити, ми досушуємо, є сушка. Якщо потрібно очистити, очищаємо. Практично все зерно очищається і лабораторією проводиться аналіз на вологість, на всі інші показники. І засипається в силоса. Ціни на зернові, розповідає Олександр Пеляк, у порівнянні з минулим роком знизилися. На половину приблизно, в залежності від культури, щось на 30%, щось на 60%. А відповідно продукція, яку потрібно для вирощування СГ-культур, зросла в рази. Це і дорогий газ, відповідно, міндобриво, і засоби захисту рослин. Але розуміємо, який час. Ціна пшениці на ринку приблизно близько 5 тисяч за тонну. Якщо міндобриво вартує 50 тисяч, це треба 10 тонн на 10 тонн пшениці на 1 тонну міндобриво, що вкрай складно. Хочемо приберегти пшеницю. Відчуваємо, що вона буде в попиті. Ми здали на показники, і вона третій клас, хороші показники. Якщо для цього року, то ми її хочемо максимально приберегти для кращої ціни і для кращої вигоди. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.